Сьогодні день народження смайлика. Я хочу показати ось такі капчі. Ось. Зі смайликами ось. Такі красиві. Вони дуже м'які. Всередині вони. Ось такі ось. Жовті вони. Ось такі красиві. Ось тут. От, на них от, отакі смайлики. Нагадаю, що всім сподобалось. Саме тому ставте лайки та пишіть коментарі. Ось так вони виглядають, коли їх вдягаєш. Отак. Дуже красиві. Такі капчі.